Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас день жеребкувань для українського футболу в Єврокубках, тому що наші команди дізналися своїх суперників, потенційних суперників дізналися київське «Динамо», якщо пройде штурм, то дізналися вони потенційних суперників в плей-офф Ліги Чемпіонів. Також свого суперника дізналися в Лізі Європи Дніпро-1, прямого суперника, проти якого зовсім скоро Дніпро вже зіграє. Ну і також у нас ще є «Зоря Луганськ», яка буде приймати участь в кваліфікації до Ліги Конференції. Вона дізналась потенційного суперника уже далі, тому сьогодні ми це все обговоримо, подивимось на суперників і все-таки дамо свої прогнози, скільки команд пройдуть далі і скільки команд взагалі вийдуть в груповий етап Ліги Європи, чи Ліги Конференції, чи Ліги Чемпіонів. Тому, друзі, прямо зараз напишіть по закінченню цього відео, подивившись на всіх суперників, проаналізувавши трішки всіх суперників, і зробіть ось свій прогноз в коментарях, напишіть, скільки наших команд і хто саме пройде в групову стадію Єврокубків. Буде цікаво почитати, в кого ви вірите найбільше, а в кого ні. Ну і перед початком, звісно, поставте лайк прямо зараз, підпишіться на канал, щоб якомога більше людей побачило це відео. Ну і давайте дивитися на наших майбутніх суперників. Ну давайте розпочнемо з найсильнішого, з Ліги Чемпіонів, з плей-офф Ліги Чемпіонів. Ось жеребкування, будь ласка, воно вже пройшло. В принципі, київському «Динамо» ще потрібно пройти свого суперника, як і багатьом іншим командам, але ми бачимо, що в плей-офф «Динамо» Київ буде грати проти «Бенфіки» або «Мітюленду». Звісно, скоріш за все, цією командою буде «Бенфіка», хоча, ну, Ліга Чемпіонів не передбачувана, кваліфікація не передбачувана. Може бути всяке, тим більше «Мітюлен», чесно кажучи, не знаю, який зараз рівень цієї команди. Якщо давайте абстрагуємося просто від штурму, тому що якщо ви хочете більше дізнатись про штурм, у нас є відео, де дивитися матч «Динамо Штурм», у нас є прогноз на матч «Динамо Штурм». Про штурм ви можете подивитися в попередніх відосах на цьому каналі, тому підпишіться. А ось про «Бенфіку» і «Мітюлен», звісно, ну, очевидно, що тут легкого суперника не буде, тому що, ну, якщо «Мітюлен» пройде «Бенфіку», то це буде означати, що «Мітюлен» не така слабка команда, якщо вони пройшли португальського гранда. В принципі, про це можна говорити. Друге діло, звісно, якщо «Бенфіка» пройде цей «Мітюлен», і, скоріше за все, так і буде, то, в принципі, я думаю, що ми бачили вже «Бенфіку» проти «Динамо» в минулому році, груповий етап, де «Динамо» програло ці «Бенфіці», на жаль, да, і, але в них був зовсім інший склад і зовсім інший тренер. Зараз там новий тренер. По-перше, по-друге, там, в принципі, трішки змінився склад, є і нові футболісти, і пішов той же Нуніс в Ліверпуль, топовий нападник, да, там є Яремчук, але про Яремчука «Динамо» все знає, я думаю, якщо потрібно, вони їх перекриють. Ну, звісно, буде важко проти «Бенфіки». Я не думаю, що там «Бенфіка» дуже сильно змінилась прям по складу, якщо дивитись на минулорічний склад, то, в принципі, «Динамо» взагалі не змінилося, «Бенфіка» трішки, да, плюс Давід Нерес з «Шахтаря» в «Бенфіку» перейшов, буде грати ось за «Бенфіку». Якраз ми хоч подивимося, що це за Давід Нерес, тому що за «Шахтар» ми не мали змоги подивитись тільки в товариських матчах. Тому будемо, звісно, підтримувати київське «Динамо» в матчі зі «Штурмом». Якщо пройдуть, то хотілося б, звісно, «Мітюлен», напевно, але потрібно теж розібрати, що це за команда. Тому я вважаю, що в «Динамо» в будь-якому випадку буде шанс. Це не такі супертопові команди. Тобто, ну, якщо не проходити «Бенфіку», «Мітюлен», то в Лізі Чемпіонів нам нема що робити, це зрозуміло. І в минулому році теж саме, нам не нічого було робити в Лізі Чемпіонів. Ми навіть «Бенфіку» не переграли. Тобто це буде реальний екзамен на даний момент для «Динамо». Якщо «Динамо» дійсно зараз кваліфікована команда і хочуть грати в Лігі Чемпіонів, то вони повинні проходити цих суперників. Якщо «Динамо» пройде «Бенфіку», значить вони пройшли екзамен і вони дійсно гідні виступати в Лізі Чемпіонів. Але ми надіємося, що «Динамо» пройде по грі, а не по якимось там факторам суддівським чи якимось там іншим факторам, які можуть повпливати на результат. Тому вболіваємо за «Динамо». Цей матч, друзі, відбудеться, якщо він відбудеться, якщо «Динамо» пройде штурм, 16 або 17 серпня. Другий матч відповідь 23 або 24 серпня. І 25 вже жеребкування групового етапу Ліги Чемпіонів, по-моєму, всіх інших Єврокубків. Тому будемо дивитися і слідкувати за цією ситуацією. Переходимо до Ліги Європи. Ну, давайте перейдемо зараз до Дніпра-1, який буде в Лізі Європи вже в раунді плей-офф за вихід, за право виходу в груповий етап Ліги Європи. В принципі, якщо подивитися, АЕК Ларнака – це кіпрська команда, і Партизан – сербська команда. В принципі, тут, я думаю, Партизан буде фаворитом, тому що більш відома команда, по-перше. По-друге, якщо ви подивитесь їхні склади в трансфермаркт і, в принципі, оціните шанси, то, да, Партизана там досить серйозний склад, я вам скажу, і, в принципі, він сильніший навіть, ну, по грошах, можливо, навіть сильніший за
наш Дніпро-1. Але якщо подивитись зараз на Дніпро-1, ті матчі, які вони в предсезонці дають, вони досить непогано грають, і в принципі вони ж не продали. Ну да, втратили там деяких футболістів, той же Ярмолюк пішов, той же Джурасик пішов, та там, по-моєму, ще хтось, звісно, іноземці. Але Добик залишився, є Піхальонок, тобто, ну, кістяк вони зберегли. Плюс взяли дійсно якісних іноземців і також українців. Взяли, по-перше, Бусанелло, це лівий захисник. Є лівий вінгер Феліпе Пірес, теж непоганий. Я не знаю, чи він точно перейде, але я надію, що він буде в заявці. Є Артем Громов із Зорі, досвідчений хлопець. Є Сергій Горбунов, досить непоганий гравець, теж новий. Ді Франко, по-моєму, залишається. Є плеяда гравців із Металіста. Ми ще не знаємо, можливо, ще хтось приєднається. Тобто, в принципі, по складу Дніпро-1 непогано виглядає. І я вважаю, що, ну, якщо зараз Саня Кучер, який зараз головний тренер уже, і вони разом з командою, ось по фотографії можете подивитись, дивились уже це жеребкування, і вони зараз будуть готуватися, звісно, ми будемо дивитися, я хочу продивитися якийсь матч, ну, напевно, вирішальний буду дивитися, не перший, а другий матч, а як Партизан, а можливо, два гляну. Для того, щоб реально оцінити цих суперників, подивитися, чи Партизан, чи АЕК, то там, зважаючи на те, хто пройде, вже будемо оцінювати, хто як грає. І, в принципі, я думаю, що у Дніпра досить непогані шанси, дивлячись на те, які суперники попались. Так, Партизан буде серйозним колективом, якщо вони пройдуть, а скоріш за все, вони знову ж таки пройдуть цей АЕК. Навіть якщо зараз Дніпро-1 зрівняти з тією ж Зорею, ми зараз до Зорі перейдемо, до Ліги конференцій, то, в принципі, Дніпро-1, звісно, виглядає сильніше. І по складу, і по якості гри, я думаю. Хоча, знову ж таки, ми не знаємо, хто такий Саня Кучер, який він футбол ставить. Тому що, ну, багато хто вважав, що в Металісті Олександр Кучер, в принципі, там, ну, великої ролі не грав, тому що там були персоналі в першій лізі, там... Особливо, що там робити, якщо там те в складі Пайшото, Балулі, в тебе в складі інші іноземці, досить якісні українці для першої ліги, там в принципі не то, що тренер не потрібен, так, тренер звісно потрібен, але ці гравці індивідуально десь тащили той же Пайшото, з яким м'ячів забивав. Зараз Саня Кучер уже буде грати, звісно, в команді, ну, з меншими, скажімо так, можливостями, хоча я думаю, цей Дніпро-1, в принципі, десь можна порівняти з рівнем Металіста, того, який міг би бути Металістом в цьому сезоні, да, ми розуміємо, що зараз там робиться трішки не дуже приємні речі, але це справа вже Металіста Ярославського, чому так відбулося, чому Красніков пішов із Кучером в Дніпро-1, для того, говорить, що для того, щоб спасти Металіст, ну я в це не дуже вірю. Тому буде дуже цікаво подивитися, як Олександр Кучер буде підлаштовуватись під цей Дніпро-1 і після Ігоря Йовічовича цю команду, яку він прийняв, з Кістяком, з Довбиком, з Піхальонком, з той же Гуцуляк є, да, є втрати, але він своїх футболістів привів там з Металіста, і плюс були ще якісні іноземці, тобто вони будуть якісні іноземці. Буде дуже цікаво подивитися з Дніпром-1. Ми ще не знаємо, що це за команда, ми не знаємо, що за тренер Кучер в Єврокубках, тому буде дуже цікаво, важко зробити прогнози, але я вірю в Дніпро, я вірю в цю кваліфікацію футболістів, я вірю в Кістяк команди, я вірю в напад цього Дніпра, він досить якісний, той же Добик, і надіюсь, що він себе покаже, якщо не в цьому сезоні піде, то можливо взимку, якщо себе покаже взимку, піде чи влітку уже в більш топовий клуб європейський якийсь, тому це буде реально екзаменом і для Кучера як тренера, і для того ж самого нападника Довбика. Якщо він хоче йти десь вище по рівню, то потрібно це показувати якраз в плей-офф Ліги Європи, тому бажаємо успіху, звісно, Дніпру. Ну а цей матч Дніпра відбудеться проти АЕК або Партизану 18 серпня 1, 25 буде матч-відповідь, тому будемо слідкувати, переходимо далі до Зорі. Ну і Ліга конференції, друзі, Зоря, яка ще не пройшла свого суперника в кваліфікації і не вийшла ще в плей-офф, але ми отримали своїх потенційних суперників, це Лугано із Швейцарії і ХПЛ. Команди приблизно рівні, але все-таки по складу, якщо подивитися, Лугано десь буде сильнішим, я все-таки очікую Лугано в плей-офф більше, ніж ХПЛ. Якщо дивитися ось протистояння Зоря і Університаття Крайова із Румунії, чесно кажучи, я вам скажу, я подивився на Університаттю і зрівняв Зорю, в принципі, навіть по складу, я вам скажу, що ця Університаття, вона дорожча, ніж Зоря. Зоря коштує 13,8 мільйонів, Університаття 18 мільйонів. Є теж якісні легіонери, вони підсилились досить непогано там вільними агентами, взяли там Челіка якоїсь з Браги, Руї Сіла, непоганий центральний захисник, вінгерів, нападників там понабирали під кваліфікацію, тому вони приготувались. І ось я подивив заявку Зорі, там же новий тренер Патрік Ван Леувен, в принципі, як і в Дніпра новий тренер, в Зорі новий тренер, буде цікаво подивитися за Зорею. Але якщо подивитися в заявку зараз Луганської Зорі,
А Зоря, друзі, втратила багато кваліфікованих гравців, я вважаю. В них найдорожчий гравець це 1,5 мільйона Влад Кабаєв. Він зараз по факту є лідером атаки, я вважаю, цієї команди. Але приєдналися такі футболісти, як Булєц, ось, припустимо, Данченко Олег, Дмитро Мишньов із Маріуполя, досить якісний, досвідчений. І він з Маріуполем вже грав в кваліфікаціях, тобто він з досвідом єврокубковим вже хлопець. Безбородько, досвідчений нападник із Десни прийшов. Чурко із Колоса, теж досвідчений Чурко. Вантух із Динамо, лівий захисник. Хто ще є? Тут Батагов із Дніпра, молодий теж опорник, може центрального захисника. Є Крістіан Алібеков, по-моєму. Ну і там молоді футболісти. В принципі, якщо подивитися, Зоря, ну, десь по складу непогана, але повністю практично з українців. І це непогано, це, звісно, непогано. Просто ми теж не знаємо, хто такий Патрік Ван Леовенка як головний тренер. Тому що там він там десь в Шахтарі в молодіжці працював, а от як він на високому рівні, ну, ніхто не знає. Який футбол він ставить, чесно, я не бачив ні одного товариського матчу. Напишіть прямо зараз в коментарі, хто слідкував за Зорею в товарняках. Ну, але якщо зрівняти, ми не в фаворитах. Середній вік зараз у Зорі 23 роки. Це дуже молода команда, хоча, а от у університеті якраз 26,5. Це досвідчена команда. Ну, гравці там більш-менш досвідчені. І, можливо, цей перепад, він все-таки нам не на користь. Тому що ми знаємо, що молодь, вона, ну, звикла нестабільно грати. Тому що вони можуть видати один матч непогано, далі буде якийсь провал. І як його можна пояснити, ніхто не знає. Так, є досвідчені футболісти, навіть той же Олег Данченко і голкіпер є Микита Шевченко. Будемо надіятися на оцей досвід, на футболістів, які вже себе показували досить непогано. Але, знову ж таки, ми не розуміємо, яка Зоря буде після Скрипника, як і Дніпро-1 після Євічовича. Хоча з Дніпром-1, я вважаю, там все, ну, трішки більш спокійніше, ніж з Зорею. Тому що, ну, реально дуже багато основних футболістів пішло. Давайте рахувати. Той же Фаворов, той же Жунінь, я не знаю, скільки він був основним. Громов пішов, Хомчиновський, Бернедуб. Та, досвідчені, ну, вони могли б зараз дати результат, в принципі, на цій стадії. Тому теж буде цікаво. Я вважаю, що ось, якщо я вам задав питання, хто пройде далі, там, да, із наших клубів, ось, давайте робити уже далі прогнози. Тому що не можна зараз судити тільки по товариським матчам, які зіграли Дніпро і Зоря. Ми Динамо вже бачили. Зорю Дніпро ми не бачили в офіційних матчах. І що там строїть, да, Ван Леовен чи Кучер в своїх командах. Тепер давайте перейдемо до прогнозу. Перше, це по Динамо. Друзі, звісно, потрібно пройти штурм. Я вважаю, що Динамо пройде штурм. І я вважаю, що Динамо, в принципі, зможе навіть пройти Бенфіку. Але я це не дуже вірю. Я даю Динамо, ну, 40% із, а 60% Бенфіці більше, якщо Бенфіка пройде. Скоріше за все, вона пройде. Тому я в Динамо, чесно скажу, не вірю. Проти Бенфіки це буде дуже складно. Бенфіка сильна португальська команда. Ну, Динамо не вразило по грі з Фенербахче. Можливо, вони штурмом ще наберуть форму, і ми побачимо інше Динамо. В Динамо я не вірю. Я думаю, ми Динамо побачимо в Лігу Європи, в Лізі Європи. Дніпро-1, друзі, переходимо. Дніпро-1, чесно вірю. Я подивився по складу. Я, в принципі, дивлюся по тому, як команда готується, які товариські матчі грає. Хоч це, ну, напевно, не треба брати до уваги, але все-таки. Я думаю, Дніпро ми теж побачимо в груповому етапі Ліги Європи, і там буде у нас дві команди, на мою думку. Зоря, друзі, мені здається, не пройде нікуди. Чесно кажучи, ось я подивився на цю університетю по складу, я подивився також на Лугано і ХПЛ, чесно кажучи, буде важко. І ось мені здається, Динамо і Дніпро залишаться, а Зоря просто не вийде. Так, суперники не такі важкі по іменам, якщо ми звикли до цих імен. Але якщо подивитися зараз на стан Зорі і на ті перебудови, які є, навіть Скрипник своїм досвідом із досить непоганим складом Ворскли не зміг пройти в лізі конференції далі. Хоча АЕК це непогана команда. Зоря все-таки, ну, чесно, потрібно подивити. Можливо, вони в університеті цю рознесуть, і я зміню свою думку. Поки що, по тому, що я бачу, мені здається, ми Зорю не дочитаємось і по факту ось рахуємо. Так, Ворскла не пройшла, Зоря, скоріш за все, ну, на мою думку, не пройде. І в нас залишиться це Дніпро, Динамо і Шахтар. Шахтар, ЛЧ і дві команди в Лізі Європи. Це мій прогноз, друзі, максимально об'єктивний, без ніяких там, знаєш, моментів і предвзятостей. Тому пишіть прямо зараз свої прогнози, кого ми не дорахуємося, а можливо всі команди пройдуть в групові етапи. Дякую вам за перегляд, поставте лайк на підтримку наших команд в Єврокубках, підпишіться на канал для того, щоб слідкувати за актуальними новинами українського футболу, за прямими трансляціями на нашому каналі і оглядами матчів. Вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Звісно, бажаємо успіхів нашим командам в Єврокубках.